Дмитре, Бахмутський напрямок, він зараз один із найгарячіших. Буквально зараз мала розмову із Гречником, який за цей напрямок відповідає в тому числі. Він каже, що російський чобіт не ступив ще в Часовому Яру, і, власне, російських військ там немає. Вашими очима, яка загалом ситуація, яка інтенсивність боїв, до якої тактики вдаються вороги? Противник постійно вдосконалює свою тактику для того, щоб штурмувати наші позиції. Він ніколи не зупиняється в своїх втратах або якихось поразках. І саме це є його сильною стороною в плані тактики. Тому що, якщо вони, наприклад, хапнули нормальних людей, штурмуючи нас в лоб, вони придумують щось новеньке, можуть зайти з флангів. Якщо вони, в них не вдається штурмунути нас на техніці, вони просто відправляють малі групи для штурму, підтримуючи їх там, або FPV-дронами, або артилерією, або комбіновано і те, і інше. Так що ситуація дуже складна, але наші воїни тримаються, вони мужньо переносять усі їхні атаки, вони відбивають їх і постійно наносять втрати противнику, як санітарні, так і безповоротні. Безпосередньо велику роль відіграють в відбитті штурмів це оператори дронів, тому що оператори коптерів виявляють противника ще на дальніх підступах, як вдень, так і вночі, а оператори FPV-дронів, в принципі, знищують противника вже на підходах, як на ближніх, так і на дальніх, тому що є можливість у окремо навчених операторів працювати на дистанції доволі великі. Ви знаєте, пане Дмитре, про дрони і операторів. Військові з різних відтинків, які доєднуються, кажуть, що якщо з дронами зараз ситуація стабільна, їх є, слава Богу, і ними можна вирішувати певні задачі, навіть попри те, що десь ми перекриваємо цим і питання відсутності достатньої кількості артилерії, то от з операторами трохи є проблема, і хотілося би, щоб люди зараз йшли освоювали цю професію і вставали поруч з вами до лав українського війська, зокрема на посаду оператора дронів. Чи є така проблема? Потреба, скоріше так. Я не впевнений відносно нашої бригади, тому що в нашій бригаді рубіж вже доволі велика кількість операторів FPV-дронів. Хлопці як самостійно знаходять можливість навчатися, так само і ми відправляємо їх уже там по держзамовленням. Дуже велика інтенсивність, дуже багато хлопців, які хочуть воювати саме за допомогою дронів, тому що вони бачать, що це дійсно працює, вони бачать, що це дійсно заміняє нам відсутність артилерійських снарядів, і тому бажаючих дуже багато. Так, дійсно, добре навчених, можливо, не так уже й багато, але головне – це бажання, а вже далі вони самовдосконалюються. Якщо вони бачать, що у них є якийсь, якщо вони десь просідають в якомусь аспекті, то вони його обов'язково вдосконалюють, і вже в подальшому вони не приносять, немає таких, помилок, як були на початках. Тому вони стають професіоналами своєї справи, і кожен може стати професіоналом, головне – мати бажання. Однозначно. Пане Дмитре, розкажіть ще про те, як працює зараз російська авіація, тому що їм вистачає нахабності залітати, я так розумію, серйозно вглиб над нашими позиціями. І щодня змінюється кількість кількості тих кабів і фабів, які вони скидують, зокрема, і на часі В'ярта, і, власне, по всьому відтинку. Наскільки це, ускладнює нам ситуацію? Ситуацію це ускладнює доволі сильно, тому що противник справді дуже нахабно себе поводить у повітрі, користуючись тим, що в нас недостатня кількість систем протиповітряної оборони, а також нашої безпосередньої авіації, яка може їм протистояти. Вони знищують не лише місто Часів Яр, вони можуть знищувати кабами і фабами навіть наші одиночні позиції, які стоять в посадці або в полі. І це є великою проблемою, тому що каб наносить доволі серйозні пошкодження. Він просто стирає окремі позиції. Я вже мовчу про будинки, які він ламає, руйнує просто під фундамент. Тому дійсно противник себе поводить дуже нахабно і агресивно в цьому плані. Наше військово-політичне керівництво говорить про те, що ми готуємося відбивати і той новий потенційно можливий великий наступ росіян, який вони нібито там готують на початку літа. Скажіть, вам безпосередньо на війні помітно, що вони готуються до цих процесів?
ротації, там передислокації, навчання, які застосування якихось нових тактик, та ну чи помічаєте ви, що власне ці плани вони все-таки є? Не скажу, що щось таке доволі суттєво замітне відносно ротації і передислокації. На жаль, у противника доволі велика кількість штурмового м'яса, яким вони можуть перекидатися на з одного фланга на інший. Так само, як було після Авдіївки, у них після взяття міста вивільнилася певна кількість особового складу, і вони його швидше за все перекинули, я думаю, на Часів Яр, тому що зараз на даному напрямку спостерігається дуже велика кількість особового складу противника, а також і техніка. І не забуваємо про авіацію. Угу. До цього а авіації ПВК, було не так, пане багато. Дмитре, а є серед них ПВК, чи зараз роблять ставку все-таки більше на кадрову армію? В полон ПВК не потрапляли, але є такі в них штурмові загони, як «Шторм-В» і «Шторм-З». Це штурмовики, які набираються із їхніх колоній виправних. Це, так сказати, державний аналог ПВК «Вагнер». Тому що вагнерів, як такових, зараз уже мало зустрічається. Якщо вони є, то, можливо, як інструктори. А от безпосередньо «Шторм-З» і «Шторм-В» – це основа їхніх штурмових загонів, їх не шкода. Та, в принципі, противник не шкодує і своїх регулярів, що вже казати про зеків. Тому противник має такі запаси, в тюрмах в них іще багато такого народу. І саме через це вони їх відправляють, не рахуючись із втратами, і передислоковують з одного напрямку на інший. Тому застосування нових тактик – я не знаю, незамітно, щоб вони щось прям таке інноваційно нове застосовували. Після Авдіївки вони почали масово застосовувати армійську авіацію. А от щоб там щось дуже інноваційне, можливо, почали більше використовувати наземні дрони. Тому що якщо повітряні дрони, вони вже всім відомі, то наземні дрони починають появлятися. На нашому напрямку їх не було, але я знаю, що, наприклад, на Роботинському напрямку були наземні дрони, на яких були встановлені АГС-17. Це автоматичні гранатомети. Спасибі вам величезне, що ви доєдналися. Дякую вам щиро, пане Дмитре, за те, що знаходите час і за те, що робите. Величезна подяка. Дмитро Кожубенко, офіцер секції планування бригади «Рубіж», майор Нацгвардії України. Дякую дуже. До побачення.